Та вроді сюди приїхали смо. Чого їхали? Зачем? Та їхали за молотом. Ну, вибирайте, магазин. А, та я розумію, що багато, але тут між ними мої нема. Оля, а обіцяв, що жени, що не жених. Ні, то не на те обіцяв. Не ті я предложення робив. Ну, така. Тоже ні. Та навіть бабушка не піде теж. Ззаду там є. Нема мої. Нема ніде. Мої тут нема ніде, не вижу її. Треба гроші платити. А, та гроші. Гроші то папері. Давай папері. Вам від зошита чи від чого до вас? Вам які, дивіться, є польські. Давай. Ні? Вона українські. Ні? А моя ще Засі? Мало? Часа позамальовувати, що тут пише. А що пише? Там ніс не пише, там добре пише. Ну, де? Варіант другий в рук, як ото пішло. Шукаю. І Брайан так. О, більш краще. Більш? А ти кого? Нічого тут. Ти треба не відомо за кого платити. Та й молоді у нас дорогий теж. А він що? До 2000 не вийшло. А я її багато. Але буде молодого, не буде її молодого. Не найдемо молодого, зараз беремо. Ви забирайте гроші, бо ви забирайте. А буде пару брати? Ви забирайте. Молодого. Дівки продаються? Не продаються, а продають. А, ну дівчат ми можемо купити. У нас хлопців є багато. Дві таких у нас хлопців. Зараз будемо міняти. Він чого заховав всі дві цілі файни. Може замість хани буде молодим? Буде. Зараз та й буде. Покажи, котру дівку вибираєш. Буде я ж красну чи ні? Ні, він не мене продає, він мене дає в оренду. Красного не продає. Їдемо додому, звідси походимо. Ні. Додому не їдемо? Там не пропускайте теж. Не пустіть його, бо йде по молоду. Ще не заплатили, аби йти по молоду. Ну, то де тут моя молода? Я не виджу. Шановні гості, дорога родина, зараз наші молодята стоять перед всіма вами, як святі перед образами. Перед тим, як піти до шлюбу, просити благословення Господа Бога, насамперед хочу попросити своїх близьких людей, тому що на небосхилі світу їх багато, для нас найкраще тільки дві, одна матуся рідна, другий тато. Вони просвітлюють вам шлях в житті. Розпростіть і благословіть наших молодят, щоб вони змогли з чистим серцем, з чистою душею стати на свій вічний рушничок. Простіть і благословіть.